Уряд розширив програму «Власна справа» для молодих підприємців, надаючи можливість отримати гранти до 150 тисяч гривень. Про це повідомило Міністерство економіки України. Молоді підприємці до 25 років, які зареєструються як ФОП, можуть отримати ці гранти без обов'язку створювати робочі місця. Через 3 роки вони зможуть повторно звернутися за грантом до 250 тисяч гривень за умови створення 2 робочих місць. Також до програми додали нові категорії отримувачів. Чоловіки та дружини загиблих на війні можуть отримати до 500 тисяч гривень. Програма тепер охоплює виробників вина, підприємців у зонах бойових дій і тих, хто хоче орендувати водойми для розведення аквакультур. За 2 роки роботи програми вже видано 20 тисяч грантів на 4,6 мільярда гривень. Це дало можливість створити понад 38 тисяч робочих місць.